Бро, привіт, покажу пару нюансів там, де ми помилились з розмірами. Так, оцей корпус. Перше, де ми помилилися з тобою. Розмір на блималку тут менше, ніж на 5 мм. Не влазить з жодної сторони. От я міряв рівно 5 мм цей. І не влазить ніяк. Коротше, цей отвір треба зробити рівно 5 мм і без заокруглення, тобто прямі кути 90 градусів в цьому отворі. Зараз він по факту десь 4 рівно, так. Треба 5. Не влазить. Тут ми затупили і заокруглення цього не треба. Далі, отут, де тумблірочки, все класно, але заокруглень не треба, бо виходить дуже фігово така ковбаса. Салями така виходить. От, тому заокруглень не треба, тут краще зробити просто 90 градусів кути гострі. Але тумблірочки лягають ідеально. От, от є тумблірочки. Тумблірочки наші. Вони ідеально лягли, супер. І легко перемикаються, просто ідеально. Але заокруглень не треба. Треба прямі кути. Тут і все. Глибина також ідеальна, вони не випирають. Все просто клас. От. Але треба заокруглення ці забрати. І тут також. Далі, де ми ще затопили. Ось тут з розмірами. Все ніби клас. От, від'єдную. USB буде, правда, вертикально. Але по-іншому ніяк. Буде тільки вертикально. Ось так. Ну нічого, переживуть. Але затопили те, що треба. От. Зробити круглий отвір, а він зараз ось такий. Бо оці от кути, якщо засунути туди, то вже гумка не влазить. От. Треба перевертати його. Отак. Коротше, просто треба цей отвір сквозний зробити круглим ідеально. Тоді проблем не буде. Або повернути його на 90 градусів. Бо з другої сторони ці плоскі штуки. Або просто круглий зробити, не заморачуватись. Сквозний круглий. Так. Тоді поверну в любу сторону, як захочу. А тут заклею плеєм з цієї сторони, то без проблем. Так. Ще зараз копачки поміряю, чи сюди влазять. Чи не влазять сюди. Все інше. Добре. А, ні, ще сонячна панель. Не влазить. На от стільки. Ну, коротше, кожну з чотирьох сторін треба по міліметру відступити, тоді буде ще й запас. От, міліметра не вистачає, щоб влізла. І так само в довжину. Міліметра не вистачає, щоб влізло. Коротше, в кожну сторону по міліметру. Буде достатньо, щоб запасити. Тут якраз дозволяє, бо тут у нас є відстань. Аж 3. По бокам по 3 є ще відстань. І знизу є відстань 2. Так що по міліметру 2,5. По міліметру можна сунутись у кожну сторону. Так, опачки ще. Так, опачки на кнопки також не влазять. Розмір не той, що треба.
От. Ще не влазе. Значить, розмір ковпачка. П'ять і п'ять рівно. П'ять і п'ять. Так, нижня ця юбочка. Копочка. Сім тридцять чотири. І висота копочка. Повно 4,5. Висота цієї юбочки 0,55. 0,54. Ні, реально 0,55. Висота юбочки. Розмір. А зараз у нас тут по факту п'ять і один. Так, або усадка пластика розсверлити треба, або збільшити краще. Разу. Так, зараз реальний розмір всередині. Ну. Ну, 5,15. Зараз в одній дірці і в другій. Також 5,16. Так, тут у нас ще 4,47. А оці правильні вийшли по 5 отвори, по 5 кожен. От, 5,90 і пролазить. З трудом, але пролазить. 5,83. Але я пропихнув ту сюди 5-мм. От, 5 рівно. От. От, 5 тут є. Тут менше, тут менше, тут менше. Так, ну все.